Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю, з вами зимовий синоптикет, і сьогодні я познайомлю вас із жінкою на ім'я Агафія. Але для цього треба до кінця дослухати прогноз погоди. Увага, я починаю. В обласному центрі у четвер трохи туманно, трохи сніжно і не жарко. Температура повітря 6-9 градусів морозу, атмосферний тиск у межах норми. Вологість 80% і майже непомітний північний вітер. День більше хмарний, аніж сонячний. Під обід імовірний туман. Нікополь і Марганець, південні ви мої. Сніг почнеться з 8 годин ранку і триватиме до ночі проти п'ятниці. Температура повітря 5-7 нижче нуля, вологість висока, тиск атмосфери нормальний. Вечір обіцяє бути не томним, але туманним. Жовті Води і Кривий Ріг, і ваш четвер притрусить снігом. Він тихенько сипатиме зранку до вечора. Температура повітря 5-9 градусів морозу, відчувається як 10-18 нижче нуля. Вологість дуже висока, а південно-західний вітер відпочиває. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. 18 лютого проживуть майже без опадів. Сніжити почне у другій половині дня, але я не буду впевнено стверджувати, що це можна назвати снігом. Так, сніжочок. Температура повітря 4-9 градусів морозу, вологість висока, але не критична. Південний вітер вдає, ніби він ведмідь у берлозі, тобто спить. День хмарний, з проясненнями. Дослухали? Молодці! Тепер обіцяна розповідь про День Агафії. Це жіноче ім'я грецького походження, означає «добра», «хороша». В Україні скорочено звучить як «гафійка». А ще зустрічається варіант «агата». Святу Агафію вважають покровителькою домашньої худоби, особливо корів, і заступницею від пожеж. У день її пам'яті в церкві освячували хліб із сіллю, а потім тримали напоготові. У разі пожежі, щоб вогонь відступив, той хліб, сіль кидали у полум'я або у поле. Ще на Агафі поминали померлих родичів, категорично забороняли сваритися і перебувати в неприбраному домі. Отже, не смітіть і не сваріться. Я завтра прийду, перевірю. З вами був Синоптикет, бувайте здорові! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!